Під Сумами перекинулася маршрутка. Сталося це близько 3 години дня поблизу аеропорту. За інформацією Укртрансбезпеки, це був рейсовий автобус, прямував за маршрутом Суми-Лебедин-Пристайлове. Під час проїзду перехрестя вантажного автомобіля та автобуса сталося зіткнення. Вантажний автомобіль рухався по автодорозі Суми-Полтава в напрямку міста Полтави, а автобус рухався зі сторони Лебедина в напрямку міста Суми. Під час проїзду цього перехрестя і сталася дорожньо-транспортна пригода. Ну, зі сторони водія автобуса встановлений знак «Проїзд без зупинки заборонений». Тобто він повинен бути надати перевагу в русі тим транспортним засобам, що рухаються по дорозі Суми-Полтава. Але такого не сталося, внаслідок чого і сталося зіткнення. У салоні знаходилось 8 людей. Було госпіталізовано вже потерпілих в кількості 5 чоловік. Маршрутом рухався Суми-Лебедин. На даний момент перевізник встановлюється, так як ми ще документи на транспортний засіб не можемо встановити, поки маршрутне таксі не поставив на колеса. Наразі у лікарні залишилася одна людина, інших відпустили. Було привезено 6 пацієнтів. 4 пацієнта, всім пацієнтам було проведено обслідування, їх осмотрели вузькі спеціалісти. 4 пацієнта в удовлетворительному стані були відправлені амбулаторно для дальнішого контролю по місту жительства. 2 пацієнта проходили більш, скажімо, узке обслідування, один госпіталізований, стан його середньої степені тяжкості, госпіталізований в нейрохірургічне відділення. Стан водителя удовлетворительне, ушиби м'яких тканей плечового пояса в удовлетворительному стані відправлений по місту жительства. За інформацією, що оприлюднена на сайті Сумської ОДА, у березні 2015 року вводили в дію результати транспортного конкурсу. У документі зазначено, що тоді на маршруті Суми-Лебедин-Пристайлове переможцем визнали ФОП Петренка. Останній нам повідомив. Водитель нормальний, адекватний чоловік, давно працює, з опитом роботи. Що произошло, я не пам'ятаю. Поліція відкрила кримінальне провадження. Стаття – порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які ним керують.